Близько 5 тисяч прихильників курсу реформ зібралися біля парламенту для підтримки пенсійної реформи. Мітинг зорганізувала партія «Сильна Україна». Гаслами на кшталт «Ні блатним пенсіям, справедливі пенсії для всіх» люди закликали народних депутатів підтримати реформу. Віце-прем'єр і лідер партії «Сильна Україна» Сергій Тігіпко заявив, що пенсійна реформа – це головний виклик для країни. Нам потрібно провести пенсійну реформу. Хочемо чи ні, ми повинні думати про підвищення пенсійного стажу. Нам потрібно створити умови для економічного зростання. Нам потрібно все зробити для нашого бізнесу, щоб вони легалізували заробітну плату, щоб не платити заробітну плату в конвертах. Тому що сьогодні це вигідно людині, завтра вона йде на пенсію і вона не зможе отримати достойної пенсії. За словами Сергія Тігіпка, сьогодні один працюючий отримує одного пенсіонера. Якщо не провести реформу, співвідношення працівників та пенсіонерів буде 1:2 уже в найближчі роки. Пенсійна реформа змінить ситуацію і дасть можливість 60% українців уже з наступного року підвищувати пенсії на 100 гривень, підрахували розробники реформи. Активісти «Сильної України» закликали підтримати їхнього лідера і вимагали від депутатів припинити гратися у популізм. Кожна із ваших правительств говорила о том, що цю реформу треба проводити. Но ніхто із вас не захотів взяти на себе політичну відповідальність. Господа, здесь нет політики. Когда ми говоримо о пенсійній реформі, ми не говоримо о партійності. Ми говоримо о людях, которых бросили, которые отработали, имеют стажа по 40, по 45 лет. Сегодня давайте поверим в идею специалиста. Человека, который собрал вокруг себя невероятное количество специалистов, экспертов мирового класса, Европы, позвал для нас, для украинцев, принять единоразово важную стратегическую реформу. Пенсійна реформа для нас сьогодні є однією з ознак того, чи ми розвиваємося у європейському напрямку, чи ми вирішили спокійно, що називається, іти на дно. Подальше ж затягування із впровадженням реформи може призвести до того, що українцям припинять нараховувати і без того мізерні виплати. Підтримую пенсійну реформу, бо рахую, що це краще життя для людей має бути. Ви очікуєте підняття пенсії підвищення? Я дуже очікую, бо я пенсіонерка і чекаю цього. Пенсія в мене менше 1000. Я думаю, що буде краще. Щоб було краще моїм дітям, моїм внукам, щоб було краще. Ну, надіємося ж на краще. Я уверен, що нам нужна нова система справедливого пенсійного забезпечення. І я надіюсь, що сьогодні в цих стінах Сергій Леонідович все-таки доб'ється той цілі, яку він себе поставив, пенсійна система. Пенсійна реформа буде проголосована, буде прийнята. Усі присутні на площі переконані, ухвалення пенсійної реформи означатиме, що країна політично дозріла до реформ, які кардинально поліпшать ситуацію в Україні.